Можливо, знову загремлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я. Я киснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і життя. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Ці рядки Василя Симоненка про таких, як Артур Сілко, скромного молодого хлопчини, який проживав у невеличкій житомирській квартирі з дружиною, донькою, батьками та бабусею. Відважний десантник Артур Сілко служив у 2-му батальйоні 95-ї окремої аеромобільної бригади. У березні Артур Сілко пішов до війська добровольцем як солдат-контрактник і відтоді перебував у зоні бойових дій. Загинув 6 жовтня під час мінометного обстрілу, захищаючи Донецький аеропорт. Сотні житомирян тоді у жовтні 2014-го прийшли до військової частини, щоб попрощатися з героєм. А 24 травня 2015-го бойова сотня побратимів, рідні, друзі та сусіди зібралися біля будинку, де проживав Артур Сілко, аби відкрити пам'ятну дошку бійцеві 95-ї бригади Артуру Сілку. Саме в цей день йому б виповнилось 27 років. Завжди у нього була мрія – це мирна сім'я. Він завжди хотів, щоб ніколи ніхто поруч не сварились. Для нього це було самим, для нього головним було просто, щоб всі один одному допомагали. Ну, якщо десь я, наприклад, зараз навчаюсь в Києві, якщо мені треба була тільки допомога, я, наприклад, їду втомлена, і мені потрібно там допомогти чемодан занести. Як тільки я їду, він завжди мені допомагав, завжди привозив, завжди підтримував, коли важкі хвилини, коли я навчалася в Києві. Я не знаю, ну, мрій у нього взагалі було багато. Він у нас такий різнобічний. Я постійно згадую ті пісні, які він співав, ті, наскільки він, ну, чутливо їх співав, і просто в моїй душі зараз грають тільки його пісні. Народився Артур у сім'ї військовослужбовця. По закінченню школи здобув професію технолога-кухаря. У 2006 році був призваний до лав Збройних сил України. Потрапив в навчальну частину 95-ї Житомирської аеромобільної бригади, а потім продовжив службу у 80-й Львівській аеромобільній. Закінчив школу десантників в Десні. Після армії працював в Житомирі в закладах харчової промисловості, торгівельним представником однієї з відомих компаній. Одружився і був щасливим. Обіцяв бути ласкавим чоловіком і турботливим батьком. Він був людиною, яка дотримувалася всього, що є написано правило нашої роботи. По-друге, це був товариш, який ніколи в житті нікому не відказував. Я пишаюсь тим, що в мене був такий справжній товариш, і хотів би подякувати батькам, бабусі. Про Артура можна згадувати лише добрими і теплими словами. Він був прекрасною людиною. Я йому дуже вдячна за саме головне, що в мене є – це наша донечка. Артур завжди відгукувався на чуже горе, казав, чужого не буває. Був доброзичливим оптимістом, творчий помислами і ніжний душею. Навіть там, на сході, після обстрілів з важкого озброєння, брав в руки гітару і співав ніжну українську пісню «Не тужив, а мріяв» і додавав побратимам впевненості в майбутті. Класним чоловіком був. От і все. Музикальним чоловіком був. А що згадується? От сьогодні згадується ж тільки... Як він на гітарі грає. Часто він грає на гітарі? Так, почти все время. Є время, він грає. Сьогодні відкривають саме цю пам'ятну дошку Артуру, оскільки для мене особисто четверта рота вийшла так, склалось по життю, є
скажімо, переживання були останній рік непростими, тому сьогодні я вирішила прийти, підтримати родину, підтримати Лесю, тому що дівчина дуже хороша. Вона саме в 2013 році закінчила університет. Я пам'ятаю, як вона була вагітною. Останній випуск ми бачили саме на випуску останній раз. І зараз бачите, який привід зустрітися. Тому я лише сподіваюся, що Бог дасть їй здоров'я, натхнення, дасть терпіння. І вона проживе життя, життя достойне цього подвигу, який зробив її чоловік. Тому що це дійсно подвиг захищати свою батьківщину і загинути за неї. Я впевнена, що доньку вона виховає з повагою до нього, до країни, і все в них буде добре. Про Артура та його хорошу вдачу згадували друзі родини, серед них Сергій. Чверть століття тому маленькому хлопчику усі бажали гарної долі. Ніхто й не думав, що життя Артура забере війна. Ми жили в мирній, щасливій країні. Тоді Україна тільки почала виборювати свою незалежність. И знаете, прошло много лет, и настолько все изменилось, над нами уже далеко не мирное небо, вот, идет настоящая война, и гибнут молодые пацаны. Сейчас на руках, держа его дочку, вот, которая так похожа на Артура, мы смотрим просто и не можем поверить в то, что этого человека больше с нами нет. Я горжусь тем, что я когда-то держал его на руках. Я горжусь тем, что я когда-то, ну, скажем так, перед Богом дал ему путевку в жизнь. Я горжусь, что он погиб в бою как мужчина, как воин, как захисник вітчизни, как захисник нашей рідної України. Слава герою! Слава Україні! Родина Сілків сподівається, що незабаром війна закінчиться. І більше жодна сім'я не переживе те, що свого часу довелося перенести їм. Мені дуже боляче згадувати про свого сина в минулому часі. Але я дуже рада, що я дала життя цьому герою, який, не роздумуючи не однієї секунди, коли на нашу землю обрушилась лихо, пішов її захищати. «Мама, не плач». Цю фразу я завжди чула в телефоні, в нашій з ним розмові. Я казала: «Синку, війна – це не військове навчання, це кров, це смерть». Він казав: «Мама, завтра ми всі можемо прокинутися в країні, яку розірвали на шматки. І тоді все поправити буде дуже складно. Ми не можемо цього допустити». Я йду її захищати, як захищав твій дідусь в роки Другої світової війни, який був розвідником. Приклад його прадідуся завжди був для нього святим. Герої не вмирають. І для мене він назавжди залишиться живим. Такий веселий, добрий, любивший грати на гітарі, любив сміятися. Читати, малювати, співати, робити добрі діла. Я дуже рада, що свою долю він зв'язав цим славним містом, красивим містом Житомиром, і пустив тут своє коріння. Відважний воїн 95-ї на Донбасі поліг, тисячу сердець запалив, а своє не зберіг. Як він любив життя, як він хотів жити. У нього була мрія виховати свою донечку у єдиний, незалежний, заможний Україні. Але лиха година не минула нашої родини. Сьогодні ми мали запалити 27 святкових свічечок, але ми поставили тільки дві свічечки, вглядаючись закарбоване на граніті рідне обличчя сина, внука, батька і чоловіка. Ми дуже всі вдячні обласній раді, волонтерам, 95-й бригаді, сусідам і друзям Артура, які підтримували нас всі ці хвилини і місяці тяжкого, найважчого життя, втрати єдиного сина. Ми низький поклін всім тим, хто пам'ятає сьогодні Артура,
і всіх воїнів, які віддали саме найдорожче своє життя, щоб ми свободно ходили по рідній незалежній землі під мирним небом. Відкрили дошку народний депутат України Борислав Розенблат, дружина і сестра Артура. Вже рік горить наша держава. Мабуть, ніхто ніколи не знав Донеччину чи Луганщину як Житомирщину. Тепер ми знаємо кожне село. Але перш за все я хотів подякувати батькам. Батькам за такого сина. Тому що виховати такого сина – це велика шана і пошана. Ви знаєте, сьогодні, як і вчора, як і позавчора, ми постійно згадуємо тих хлопців, які боронять нашу країну. Які все роблять для того, щоб тут, в Житомирі, ми з вами не чули гарматних пострілів, не літали над нами літаки, і ми вірили в те, що ми живемо у світлій та мирній державі. На 27-й день народження Артура під меморіальною дошкою на його честь присутні запалили дві свічки. Заступник командира 95-ї бригади Володимир Лагута подякував батькам за виховання сина і запевнив, що його мужність та героїзм назавжди у серцях інших бійців. Тяжело. Тяжело в такі минути говорити про щось. Вспоминать. Я хочу сказать родителям огромное спасибо. Я хочу сказать Лесе, супруге, спасибо. Малышка, красавица, вырастет, воспитаем. Есть продолжение. Будет жить вечно в нашей памяти. Священник Свято-Михайлівського кафедрального собору протоієрей Валерій освятив дошку і звернувся до присутніх зі словами настанов у цей нелегкий для країни час. Отець відзначив, що спочилий Артур Сілко є прикладом для всіх присутніх. Він був звичайною людиною, ходив до школи, любив життя, багато планував. Та коли настав вирішальний час для країни, він без вагань пішов на війну і віддав своє життя за мирне життя кожного з нас. На завершення своїми спогадами про роки загиблого героя ділилися його вчителі, рідні, бойові друзі. І хоч боротьба продовжується, знову гинуть люди. Ми не маємо права не завершити цю справу до кінця. Не маємо морального права здатися. Не маємо права не боротися, тому що Бог велів захищати свою батьківщину. Найважливіше, що ми можемо зробити для загиблих героїв, які загинули на сході України, це не забувати їх і молитися за них. Так сталося, що батальйон виконував в складі різних підрозділів різні завдання. От. І ситуація була така, що вони поїхали раніше, ми ще залишалися на Добропіллі, як вони поїхали на центр АТЦ. От. А потім уже про все я вже дізнався в Пісках. Ми практично не пересікалися, але... Наскільки я пам'ятаю, наскільки я знаю, це була дуже світла людина. Це був хлопець, який би ще мав жити і жити. Я демобілізований на даний момент, але все одно зізвонююсь, спілкуюсь. І, як кажуть, третє стоячи і мовчки. За кожного з них. Я вважаю, я більше ніж вважаю, я знаю, що вони поповнили ряди святого воїнства Божого. Так що вони сьогодні з нами. Вони сьогодні з нами, вони так само з неба воюють разом з нами. Тобто пам'ять про кожного із них у нас в серці. І це надає нам і наснаги, і сили, і впевненості. Завершилися урочистості спільним виконанням гімну України. Громада міста поклала до меморіальної дошки квіти. Необхідно подякувати всім, хто доклав свою працю до виготовлення та відкриття пам'ятної дошки. Ідею встановлення подали дружина та волонтери, а Іван Майданюк взяв на себе вирішення основних питань з виготовлення її. Мені передали фотографії, все зробили, бо я ж усім допомагаю. Я ж вже КАМАЗи вже п'яту штуку їм ремонтую.
Та, це ж не перший случай. Просто що так вийшла ситуація. Ми ще хочемо дві встановити. Теж ж будемо ще дві робити. Людина воювала за нас, дала своє життя, як йому. Звісно, з повагою, з дуже великою повагою робили. Та найвища дяка тим, хто поклав своє життя за майбутнє України. Серед яких Артур Сілко. За тих, хто зараз відстоює незалежність нашої держави. Герої не вмирають. Слава Україні!